Як громада, влада, експерти та медіа разом можуть навести порядок кейс землі? Відкрита дискусія на таку тему відбулась в Івано-Франківську. У заході взяли участь представники обласної влади, громад, експерти, підприємці та журналісти, які обговорювали можливості кращого донесення проблеми реформи на місці у громадах до людей. На сьогоднішньому заході була спроба, і я думаю, що вона вдалася, це знайти дотик взаємодії органів влади, журналістів і експертів з питання навколо різних питань навколо земельних відносин, досить непростих і проблемних, ті, які визивають найбільшу дискусію в суспільстві. Експерт з питань управління земельними ресурсами проекту USAID «Підтримка аграрного сільського розвитку» Сергій Кубах наголосив на найактуальніших земельних питаннях. Ні у кого не викликає сумнівів про те, що ринок земель має бути, але викликає дискусії, коли цей ринок має запрацювати і яким він буде. Друге питання – це питання доступу до управління землями з боку об'єднаних територіальних громад і підвищення ефективності використання земель, планування використання земель і питання забезпечення збереження земель і їх охорони. Своїми думками щодо необхідних змін у земельній сфері поділився і керівник департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Іван Андрієшин. Потрібно землю обробляти, використовувати. Використовувати її ефективно, значить, земля повинна, це є товар, вона повинна бути в обігу, приносити користь як її власникам, так і громаді. Одним з пріоритетних напрямків розвитку агропромислового комплексу Івано-Франківської області буде повне сприяння розвитку органічного виробництва, як у рослинництві, так і у тваринності. Щоб після того, як знімуть мораторій на землю, не відбулося її розбазарювання, громади мають навчитися правильно управляти землею. Тому, на думку експертів, подібні дискусії дають можливість підготувати людей до майбутніх змін у земельній сфері. Олександр Букатюк, Ігор Струк, ТРК «Карпати».